Бойцы АТО записали видеообращение в связи со столкновениями под парламентом. Военнослужащие призвали украинцев не поддаваться на провокации и помнить, что настоящий враг воюет с Украиной на Донбасі. Шановні українці, я, як військовослужбовець Збройних сил України, який тимчасово приймає участь тут, в антитерористичній операції, дуже обурений тими подіями, які минули декілька годин назад біля Верховної Ради України. І тому закликаю усіх українців, усіх небайдужих, не потрібно починати нової збройної боротьби. Адже головний ворог він тут, на Донбасі. Я занепокоєний тим, що сталося в нашій державі. Ми стоїмо тут не для того, щоб ворог розхитував нашу країну знутрі. І ми не допустимо цього. Ми стоїмо для того, щоб діти наші, внуки, сім'ї сміялися, а не плакали. І ми будемо стояти тут до кінця. Слава Україні!